Випадки отруєння грибами все частіше трапляються на Буковині. Днями в Путильському районі було госпіталізовано жінку 1993 року народження в стані середньої важкості з діагнозом отруєння грибами. Крім цього, минулого тижня в Путильському районі було зафіксовано ще 3 випадки отруєння грибами. Всього з початку року в області зафіксовано 8 випадків отруєння. З огляду на ситуацію, рятувальники закликають людей бути обережними і правильно готувати гриби та не давати їх малим дітям. Треба проварювати гриби не менше 1 години, обов'язково зливати першу воду, міняти воду. Тримати вже приготовані гриби, зберігати їх потрібно в вимальованому посуді, але не більше 24 годин. Тобто вживати їх тільки свіжими. Ні в якому разі не давати грибів дітям до 12 років, вагітним жінкам, годуючим жінкам, особам похилого віку, а також не вживати грибів людям, які мають супутні захворювання. Якщо ви вже вживали гриби і виникли будь-які симптоми отруєння, тобто це може бути головний біль, нудота, пронос, запаморочення, підвищення температури, втрата свідомості, судоми, необхідно обов'язково звернутися до вашого лікаря або викликати швидку медичну допомогу.